крім, ти попросиш, я відпущу, а підеш, я все прощу. Це найдовше з величних розлук, найгірше на смак, найсолодше на звук. Вона завжди прощавай. Звуки твого голосу чути, а тебе... Пообіцяй, що вернешся живим, пообіцяй, прошу. Благаю, і хоч вирішувати, свою долю не тобі. Пообіцяй, бо я цього чекаю. Пообіцяй, що будеш себе берегти. Пообіцяй, що будеш думати і лише тоді діє. Пообіцяй, що будеш мужнім в боротьбі, бо як боятимешся, пропаде надія. Пообіцяй, що дбатимеш про себе. Пообіцяй, що коли будеш у строю, промовиш слово «збережи» до неба. А я почую і молитву твою закінчу. Пообіцяй, що ти не зрадиш друзів, що ти підставиш їм своє плече. Пообіцяй, що їм у скруті допоможеш. Вони ж тоді у скруті витягнуть тебе. Пообіцяй, що ти не впадеш духом, коли здавалось, надії вже нема. Пообіцяй, що будеш сильним і скажеш мудро, горе не біда. Пообіцяй, що вихід точно знайдеш, яка висока не була стіна. Пообіцяй, що смерть ти подолаєш, якою б лютою вона до тебе не прийшла. Пообіцяй, що вернешся живим. Пообіцяй, прошу, благаю, одне прошу. Пообіцяй, воюй і живи. Сказав він тихо в трубку. Обіцяю. Thank you.
Україні щорічно відзначають День Героїв Небесної Сотні. Згідно з указом президента, від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні. Цього дня вшановуємо пам'ять про тих громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Більшість із них віддали своє життя під час подій Революції Гідності. Листопад 2013 року по лютий 2014 року. Інші загинули пізніше, у березні та квітні 2014 року, захищаючи ідеали демократії, отстоюючи права та свободи людини, європейське майбутнє України. Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідеї. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати, в нас єдина. Всім вистачає і любові, і добра. Хрещатик був у барикадах та руїнах. На кожній кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність пролежав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будемо вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у небуття. Thank you.
увійшов в історію України як символ і зірець жертовності, патріотизму та героїзму. Він уже підтвердив те, що у найкритичніші та найважливіші періоди нашої історії знайдуться герої, ладні пожертвувати власним життям заради майбутнього України як незалежної демократичної держави. Саме на 20 лютого припадає пік розстрілів героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Цього дня у середмісті столиці загинуло та отримало смертельні поранення 48 осіб. Сумний список Небесної Сотні почав складатися 22 січня 2014 року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Майдану – вірменин Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло Юрія Вербицького зі слідами тортур. До 18 лютого 2014 року вже налічувалося 9 загиблих. У період із 18 до 20 лютого загинуло та отримало травми та смертельні поранення найбільше протестувальників – 80 осіб. 20 – 18 лютого, 12 – 19 лютого, 48 – 20 лютого, після 20 лютого – ще 20. Усі вони війшли до пантеону борців за незалежність України. Датою чергової офіційної події в календарі,
а своєрідною точкою неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, до старих корупційних схем і також маркером протидії багатовекторності, тобто, власне кажучи, проросійської спрямованості у зовнішньополітичному курсі. Адже за все це не просто стояли люди на Майдані, за це заплачено дуже велику ціну. Задля утвердження свободи та демократії герої Небесної Сотні пожертвували собою і цим змінили перебіг історії нашої держави. Небесна Сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя. Українці вибороли право на демократичний європейський розвиток держави і готові боротися за нього та очищення від тоталітарного минулого. Горіти, горіти не одна мова.
послало небо в допомогу нам. Це дуже важко ніде брати діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя, і в них біла лише одна дорога. Пішли на віки майбуття. Народ їх буде пам'ятати віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн,